Що стосується Покровського та Курахівських напрямків, на сьогодні там це два таких напрямки, які на сьогодні є гарячими. Там тривають запеклі бої. Противник проводить наступальні штурмові дії як вдень, і вночі, застосовуючи дуже велику кількість особового складу, яка підтримується важким озброєнням. Да, на сьогодні противник там має тактичний успіх. Ми маємо там втрати деяких позицій, але в оперативному відношенні противник там успіху не має. Що стосується Харківського напрямку, то на цьому напрямку ви вже знаєте, що з 10 травня противник веде наступальну операцію з метою створення в Харківській області буферної зони. На сьогодні обстановка там стабільна і контрольована, противник зупинений, по ньому наноситься вогневе ураження, а також планується і проводяться силами оборони наступальні штурмові дії щодо відновлення втраченого положення. Очень долго говорили о том, что они не поощряют, потом говорили, что не разрешают, потом опять советуют не применять. Но на самом деле они ведут войну против нас. И американское оружие уже использовалось по самым разным объектам за пределами зоны конфликта. Поэтому то, что американцы пытаются для своего общественного мнения или для членов НАТО какие-то успокоительные заявления делать или показывать, что решение еще не принято, это все, по-моему, уловки. И мы исходим из того, что американское и другое западное оружие наносит удары по целям на российской территории, прежде всего гражданской инфраструктуре и по жилым кварталам. Так что это на их совесть.